На площі біля адмінбудинку було багатолюдно. Кожен прийшов з квітами складати шану учасникам ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Сформувавши колону, центральною вулицею селища попрямували до пам'ятника ліквідатора. Керівники району, керівники і працівники підприємств, установ, організацій взяли участь в мітингу пам'яті, який розпочала ведуча Тетяна Крук. Сьогодні є нагода, котре згадати і вшанувати світлу пам'ять загиблих та низько вклонитися героям, які знаходяться поряд з нами, рятуючи рідну Україну та все людство, без щастя виконали свій обов'язок. До слова запросили голову Ставищенської райдержадміністрації Віталія Волошкевича та голову районної ради Віктора Паланського. Історія не повинна повторятися в такому трагічному напрямку. І ми повинні це цінувати, і щоб все було тільки на відмінно. Тому що сьогодні і на сході держави у нас війна, і сьогодні також гинуть люди. Але ця сама трагедія, яка відбувається, не повинна повторитися, я ще раз наголошую. Всім ліквідаторам здоров'ячка, міцного, мирного неба, і хай вам просто всім щастить. Я вам щиро, учасникам ліквідації, зичу здоров'я, міцності духу, пам'ятати про тих, кого немає, дружно відстоювати свої позиції, щастя вам, ще раз здоров'я, всіляких гараздів і мирного неба у всіх регіонах нашої держави. Подяки Ставищенської райдержадміністрації районної ради вручили пошанованим ліквідаторам Миколі Борщу, Віктору Кисленко, Володимиру Кульчицькому, Альні Гопей. Поділився спогадами ліквідатор Анатолій Дяченко. З району було, працювало на ліквідації і стали ліквідаторами 745 чоловік. Нас, наприклад, з автопарку це десь в межах 160 чоловік. І зрозуміло, що в перші дні особливо була дуже висока радіація. Хто був із ліквідаторів, пам'ятає, що в перші дні воно в зоні 30-кілометрової воно перчило, воно вже відчувалося, ну ніхто не придавав цьому значення, тому що з атомним, ну, з радіацією мало хто зустрічався. Але воно пагубно, як то говориться, сказалося на здоров'ї, тому що почали люди хворіти. І я дуже багато випадків, коли здорова людина, я, наприклад, пам'ятаю, як у нас був водій Кириченко Віталій Якович, який став ранком їхати на роботу, сів, щось йому тяжко стало в хаті і більше не піднявся. І так далі, і так далі. Далі запалили свічки і в скорботному мовчанні вшанували світлу пам'ять героїв-ліквідаторів. А поминальну панахиду провів благочинний Ставищенського благочиння протоієрей Андрій Пустовгар. Сьогодні серед нас немає дуже багато тих, і, на жаль, кожного року знаєш людину і бачиш, що вже вона відійшла у вічність. І дивуєшся, що стільки ця земля українська стоїть, скільки вона многостраждальна. І однією із сторінок трагедій – це є Чорнобиль. Сьогодні, мабуть, в обличчі пам'яті Георгія Володимировича Нагаївського ми згадаємо всіх тих, хто віддав своє життя за наше життя. Тому дай Бог усопшим Царства Небесного, а живущим великі-великі віка і здоров'я. Яко ти єсі воскресіння, живот покой усопших рад твоїх з динами, поіменно помінаємо сродників наших от трагедії Чорнобиля, смерть приявших. Христе Боже наш, Тебе славу воссылаем, Собі изначальным Твоим Отцем, Пресвятым благим животворящим Твоим Духом, ныне и присно, во веки веков. Квіти вдячності людської пам'яті лягли до підніжжя пам'ятника.